Не лише жартували, а й збирали кошти для ЗСУ. До Чернівців завітав гурт «Западенці» з гумористичною програмою. Під час заходу влаштували благодійний аукціон та відкрили збір на автомобілі для 10-го мобільного прикордонного загону «Дозор» і 8-го полку спецназу. Збірна команда гумористів з Луцька і Тернополя «Западенці» виступила у Чернівцях з благодійним концертом у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Ми гастролюємо з одною єдиною метою – це підтримка Збройних сил України. Давайте поаплодуємо голосно Збройним силам України! Ми мусимо підтримувати наш моральний стан, тому що можна говорити, що все зараз не на часі, але ми займаємося цим, ми можемо цим допомагати. Під час заходу провели благодійний аукціон. 6 000 гривень, 3 ваші благодійні оплески для Максима, запрошуємо тебе до нас. Дякуємо щиро за щедрий донат, підтримку Збройних сил України. 6 000 гривень на автомобіль для 8-го полку спецназу. Дякую величезне, вітаємо щиро. За понад 2 роки існування гурту «Западенці» хлопці організували понад 500 благодійних концертів. На них вдається не лише збирати кошти, артисти своїми виступами підіймають дух наших захисників. Дуже багато військових, що підходять до нас і кажуть, що вони дивилися там на варіатів, наприклад, і вони легше стало людям. От каже, я лежав в госпіталі і постійно дивився варіати, каже, і ви, каже, врятували мені якийсь дух, і я, каже, повернувся до того нормального життя, яким я жив до війни. За останні 2 місяці дали понад 30 концертів для наших військових, тому завжди бачимо на концертах реакції людей, чуємо слова вдячності, і концерти допомагають зібрати неймовірні суми коштів. Прямо зараз ми збираємо на бус для 8-го полку спецназу. Хлопцям дуже він потрібен, і я думаю, що сьогодні завдяки Чернівцям ми закриємо той збір, і все буде добре. На автомобілі для 10-го мобільного прикордонного загону «Дозор» та 8-го полку спецназу у Чернівцях гурт «Западенці» зібрав 93 750 гривень. На сьогоднішній день, звичайно, важливо проводити всі заходи, які спрямовані на допомогу сьогоднішніх реалій, тобто Збройним силам України. Конкретно колектив «Западенці», вони взагалі в такому активному режимі працюють в даному напрямку і, звичайно, молодці, тому що їздять майже щоденно і дають багато виступів. До нових зустрічей в Чернівці. Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини СІ4.